Схоже, тобі стрілась якась позориста тварюка. Сон у мене, не дай Боже. Хто ж тебе так приголубив? Бардзо чи м'ясо, чи пузо? Бузогриз. Ану, дай-но я подивлюся. Що ви робите? Ранку треба промити, і краще, аби це зробив хтось зі зникальним хистом, або вона почне нагнивати. Дякую, не варто. Я прокинусь, і все буде добре. Дозволь хоч перев'язати твою руку. Скажи, як тебе звати? Аліса. Та сама? Щодо цього ще точаться дебати. Я політикою не цікавлюся.